силових структурах, найбільше корупція. Усіх, подивіться, ми самі даємо взятки. І вони беруть. Стикалась, звісно, в медицині. Ось просто в судах я там в прокуратурі не торкаюся до того, а в медицині так. У нас в країні во всіх структурах, к сожалению. У нас, я не знаю, то ли то менталітет такий, все вже в привичку брати взятки. Кожен із опитаних респондентів навіть не сумнівається у процвітанні корупції в Україні. За даними міжнародного дослідження Ernst & Young, у бізнесових колах саме Україна очолює рейтинг найкорумпованіших держав. При цьому до прокуратури не перестають надходити повідомлення про неправомірну вигоду. Початку року цього скеровано до суду 10 обвинувальних актів, які стосуються кримінальних проваджень про корупційні злочини. В цих обвинувальних актах у нас оголошено про підозри 13 особам. Складено 51 протокол про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Першою найбільш резонансною справою за цей рік залишається підозра у корупції вже колишнього заступника мера Ужгорода Іштвана Цапа, який, за словами прокурорів, мав вирішити земельне питання. Прокуратура навіть оприлюднила відео факту передачі та отримання грошей, до якого були причетні і інші два депутати міськради Ужгорода. Досліджено епізод злочинної діяльності, який полягав в одержанні неправомірної винагороди від підприємства за одержання можливості викупити за більше ніж 180 тисяч гривень в приватну власність земельну ділянку площею 0,09 гектара. Сума неправомірної винагороди при цьому склала 45 тисяч гривень. У цій справі досі тривають судові засідання. Натомість зараз під прицілом прокурорів інший чиновник – мер ЧОПа Валерій Самардак. Наразі так само тривають судові розгляди. Під час останнього з таких Валерія Самардака прийшли підтримати перші особи області – Геннадій Москаль та Михайло Рівіс. А нардеп Роберт Горват озвучив готовність узяти підозрюваного у хабарництві Самардака на поруки. Повідомляю вас, що я надаю особисту поруку за підозрюваного у кримінальному провадженні номер 42-01-707-00-00-00-00. 170 від 17.05.2017 року пана Валерія Володимировича Самардака. Підтримати мера ЧОПа, виступаючи у якості свідка, намагався голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Голова ОДА заявив, людина, яка заявила на Самардака, професійний провокатор. І це тільки вершина айсбергу, наголошує керівник краю. Назвав і його прізвище та походження. Мікулін не має постійного місця проживання в Україні. Він є громадянин Російської Федерації. Значить, він сьогодні знаходиться в розшуку за те, що взяв гроші у приватбанку по вказівці міліції, і тут є судове рішення заочне, взяв гроші у приватбанку і мав вручити особі. Як сталося, гроші пропали, і ніхто не був затриманий, і банк подав всі матеріали на нього, і Новомосковський суд засудив його, заочно. Валерій Самардак усю справу проти нього вважає сфабрикованою. Каже, закон не порушував. Якщо є якісь записи, я дуже би хотів і дуже хочу співпрацювати зі слідством, які би предоставили суду як факт доказательства моєї вини. После чего я вызвал всех работников, проанализировали ситуацию и дальше пошел процесс, который предусмотрен законодательством. Я считаю еще раз, что это провокация, ничем другим я не объясняю.
Колегія суддів вирішила зменшити розмір застави від 1 000 000 гривень до 128 тисяч. Того ж дня Валерій Самардак покинув СІЗО. Тим часом у прокуратурі і надалі працюватимуть над цією справою. Нами вносилося і клопотання про запобіжний захід. Ми вже знаємо, як розгорталися там події. І також клопотання про відсторонення від виконання обов'язків. Прокуратурою забезпечується об'єктивність і неупередженість в розслідуванні цього кримінального правопорушення. Коли воно буде завершено, ми вам повідомимо більш детальні подробиці. А поки правоохоронці проводять слідчі дії над своїм розслідуванням корупційних схем, працює Олександр Пересоляк. Він – новообраний член Ради громадського контролю при НАБУ. Одним зі своїх перших завдань бачить познайомити детективів бюро із проблемами хабарництва в області. Це і земельні справи, це і бюджетні справи, це і діяльність керівництва прокуратури Закарпатської області, це і діяльність суддів. Незаконне збагачення, недостовірна інформація в деклараціях. Тому це обласні депутати. З приводу них є предостатньо інформації, щоб розпочати кримінальні провадження і довести їх до логічного завершення. Політики, що наразі не при владі, запевняють, корупція – головне зло України. Анатолій Гриценко каже, поставити крапку корупції зможе закон, згідно з якого за неправомірні дії хабарництво саджатимуть пожиттєво та без права на амністію. І обов'язково з конфіскацією майна родини. Прийняти цей закон і буквально через кілька тижнів всі стануть в строї. Половина, можливо, звільниться вперед і прямо. Решта будуть працювати нормально. Але мій прогноз – Порошенко не дасть прийняття цього закону, тому що їм вигідніше в ручному режимі керувати суддями. Боротися з корупцією потрібно із верхівки влади, так вважає колишній голова СБУ України. Необхідне повне відокремлення влади і бізнесу як несумісних речей, що породжують корупцію. Скасування недоторканості, починаючи від президента і закінчуючи народними депутатами. І третє – створення антикорупційного суду. Команда «Справедливість» як рух по всій державі, в наших діях спонукає найголовніше і підтримує найголовніше, що в цій державі є, що в цій країні є. Це активістів, людей, волонтерів, ветеранів, вояків, справжніх патріотів, які здатні і захищають зараз і рідну землю, і разом з тим всередині держави боремось разом проти внутрішнього власне агресора – це корупцію у владі. У громадськості щодо вирішення проблеми корупції думки розійшлися. Треба, щоб призначився керівника, от призначаємо керівника області нашої, да? Він не знає, за що він відповідає. Він просто підписує бумажки. А він мав би під кінець, через рік, наприклад, виконати певні поставлені задачі. Від нього ніхто не вимагає в кінці року, що ти зробив за рік. Мені здається, то треба міняти повністю знизу, тому що починаючи від якогось там сільського голови і закінчуючи. От народу всього менталітет тут же должен починатися, що можна добиватися правди без взяток, без зв'язки, без блата і так далі. Всі виходці із народу, які там наверху. Ми повинні кожен себе взяти в руки, не давати. Якщо ви зіштовхуєтеся із вимаганням хабара, адвокати дають пораду. Найперше – це не зволікати і відразу звертатися до правоохоронних органів. Написати відповідне звернення до вищестоячої посадової особи керівника або відповідно до правоохоронного. Правоохоронний орган – це може бути МВС, СБУ, прокуратура. Чи безпосередньо звернутися з таким питанням до суду. І відповідно буде прийнято рішення. По можливості ідентифікувати особу. Третє – це зняти показання на кіно, фото, відео, запис, зйомку, якщо це є можливо. Забезпечити докази відповідно свідків і звернутися протягом одної доби до керівника чи до правоохоронної органи. І пам'ятайте, даючи хабара, ви тим самим сприяєте процвітанню корупції. Відмова від нього – це уже боротьба за краще майбутнє. А тим, хто не проти легкої наживи, світить не менш безтурботне життя. Щоправда, за ґратами на 10 років із конфіскацією майна.